Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Із закритою черепно-мозковою травмою та струсом головного мозку госпіталізована в лікарню швидкої допомоги 56-річна тернополянка. Її на вулиці Миколинецькій збив автомобіль. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За її словами, виклик до медиків надійшов о 6:33. Від сьогодні до 20 грудня у Тернополі можливе погіршення якості води. Про це повідомила речниця комунального підприємства «Тернопільводоканал» Наталія Федорців. За її словами, це пов'язано з підготовкою до реконструкції верхньоівачівських водоводів. Якість води може бути гіршою у всіх мікрорайонах Тернополя, крім центру, Нового світу і Старого парку. Сьогодні працівники комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» планували завершити роботи із встановлення ялинки на театральному майдані Тернополя. Про це розповів директор підприємства Олег Лехіцький. За його словами, ця ялинка з новою хвоєю, новим огородженням та ілюмінацією. Розпочали її встановлювати 1 грудня. Відкриття головної ялинки міста відбудеться 18 грудня о 18:00. Дві тонни продуктів та медикаментів зібрали тернопільські пластуни для бійців на сході України. Це зробили під час акції «Солдати, ми про тебе не забудем». Зібрані речі передали волонтерам спілки бійців і ветеранів антитерористичної операції, які відправлять їх на передову. Зібрані речі тернопільські пластуни завантажують в мікроавтобус, щоб перевезти їх у спілку бійців і ветеранів АТО. Військовий волонтер Богдан Муха розповідає, що передають бійцям. Це лише частина, яку ви бачите, що ми зібрали, бо вже частину батьки завезли туди напряму, на спілку. Це продукти харчування, макаронні вироби, крупи, картопля, олія. Також і про дітей не забули, тому що, скажімо так, на носі Миколая, і іграшки, солодощі, отаке для дітей з прифронтових зон. Пластунка Христина Жуковська розповіла, як збирали допомогу під час акції. Ми долучилися всім куреним. В нас є гуртки, які зібрали певну кількість харчів і передали вже від курення. І так кожен гурток зібрав речі або харчі, і так ми долучилися. Зараз пластуни передають пакунки на склад спілки бійців і ветеранів АТО. Ми у нас вивіска міський чоловік. Добрий день. За рішенням правління нашої організації спілки бійців і волонтерів АТО, ми вирішили тернопільський пласт нагородити орденом. З нагоди Міжнародного дня волонтерів, вагомий внесок у створення та розбудову держави Україна, надання безкорисної волонтерської допомоги захисникам вітчизни, інвалідам війни та сім'ям загиблих нагородити орденом за волонтерську діяльність Національну скаутську організацію «Пласт» станції Тернопіль. Як подяка від ветеранів. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Зібрані речі посортують і відправлять поштою, каже керівник громадської організації «Спілка бійців та ветеранів АТО «Сила України» Зиновій Гладчук. Ми буквально на днях будемо формувати подарунки для дітей, ветеранів, інвалідів і сім'ї загиблих. Для маленьких, там у нас, такі категорії до 12 років. Тому ми пересортуємо все, що тут є. Упакуємо, щоб воно не побилося, бо стекляна тара. Зафасуємо і, скажімо, машину не вигідно на то наняти, але у нас через пошту ми відправляємо, і там зустрічають цей груз волонтери і вже розкидають по бригадах, по точках. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Збирали допомогу для військових впродовж 2 тижнів. Акцію «Солдати, ми про тебе не забудемо» тернопільські пластуни проводять із 2016 року. За цей час назбирали і передали більше 5 тонн допомоги, розповів військовий волонтер Богдан Муха. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.